Моро шкірою і від цієї історії, і грітися вже не надто й хочеться, бо омріяне тепло може перетворитися на тихого вбивцю. На Полтавщині на порозі смерті опинилося літнє подружжя. Бідолашні навіть не встигли збагнути, що ж сталося. Їх так і знайшли на власних ліжках. Чоловік вже був мертвий, а от дружина ще заледве дихала. Чи вдалося медикам врятувати бабусю? Що ж насправді призвело до непоправної трагедії? Подивіться, аби самим врятуватися. Ближче до обіду Тамарі із села Лугового зателефонувала родичка сусіда. Схвильовано пояснила, увесь ранок не може додзвонитися до літнього дядька. Тільки-но Тамара ступила на сусідське подвір'я, відразу відчула неладне. Вона кожного дня з ним общалась і каже, такого не може бути, що він не вийшов на зв'язок. Коли пішла, вони люди такі завжди виходили, чуть світ, а то дивлюся, все зачинено. Жінка гучно гримала у двері. Та ані 84-річний Григорій, ані його на рік молодша дружина не відчинили. Стривожена жінка почала заглядати у вікна. В одній з кімнат вона таки побачила господарку. Тоді сусідка остаточно переконалася. Родичка подружжя занепокоїлася не безпідставно. Літня жінка незворушно лишала на ліжку і ні на що не реагувала. Миттю до будинку з'їхалися родичі, а за ними й правоохоронці. Нажахані люди вибили вхідні двері, кинулися до ліжок, на яких лежали пенсіонери. Чоловік уже був мертвий, а от жінка ще ледь дихала. Я побачила поліція, поїхала від нашої вулиці, я не знаю, де була. Тоді поїхала сюди скора. Я вийшла до воріт, подивилась, стоїть скора біля Костовича. Катерину відвезли до районної лікарні. Жінка була на межі життя і смерті. На щастя, медикам вдалося врятувати пацієнтку. Стан на момент поступлення був і тяжкий, вона була без свідомості, тому її відразу госпіталізували в палату інтенсивної терапії. Після наданої допомоги стан її покращився, і зараз вона продовжує лікування. Що ж убило літнього чоловіка та ледь не відправило на той світ його дружину? У поліції підозрюють, люди отруїлися чадним газом. За попередньою версією, смерть чоловіка могла настати внаслідок отруєння чадним газом. Але на даний час триває досудове розслідування і точна причина смерті буде встановлена. Будинок обладнаний пічним опаленням. Топити газом зараз неабияка розкіш. Тому господар досі економив. Напередодні чоловік таки не витримав холодів і вирішив вимкнути тепло. Він і не топив. Ото будто би він тільки затопив. Ото в той же ж день затопив. Спеціальна комісія ще не озвучила остаточних висновків щодо причини трагедії. Та під час первинного огляду газовики побачили непрочищені димові канали. Це й могло призвести до непоправної біди. Тому фахівці закликають не нехтувати простими правилами експлуатації обладнання. І перед початком опалювального сезону ретельно його обстежити. Перевіряти тягу, забезпечити доступ повітря у приміщення. Випадки отруєння чадним газом найбільш поширені саме в час, коли змінюються погодні умови. Під час зміни тиску в повітрі в димовому каналі може виникнути зворотна тяга, внаслідок чого продукти згорання газу залишаються в приміщенні. Григорія вже поховали. Його дружина отямилася. Можливо, вона зможе розповісти правоохоронцям більше про ту фатальну ніч, щойно оговтається після тяжкої втрати.